З нагоди відзначення в Україні Збройних сил військовослужбовці Надвірнянщини за бойову звитягу нагородили посвідченнями та значками від Івано-Франківської ОДА та обласної ради. Відзнаки отримали 15 учасників АТО, зазначили в райдержадміністрації. Впевнений, що цими нагородами будуть відзначені всі учасники антитерористичної операції Надвірнянського району. На сьогоднішній день це вже другий етап нагородження таких відзнак 17 в нашому районі. Ще донедавна в Україні це свято відзначалося формально. Зараз, коли в Україні тривають бойові дії, цей день набув важливого значення, особливо для простих громадян. Окремі бійці Надвірнянщини та представники Надвірнянського військомату за військові здобутки, звитяжну боротьбу, готовність до захисту держави також отримали грамоти від районної ради та райдержадміністрації.